супермаркет насіння та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі савойська капуста «Віратоба» від компанії «Сингента». Як бачите, качан досить великий, він досягає у розмірі до 2,5 кг. Дана капуста проявляє гарну стійкість як до бактеріозів, так і до некрозів. Тепер давайте подивимось, яка вона у розрізі. Як бачите, капуста усередині жовтувато-зеленого кольору, кочерига середніх розмірів. Завдяки своєму листю дана капуста добре підходить для створення капустних ролів, а також для зберігання та переробки.